Ветерани громада. Під такою назвою в Маріуполі відбувся всеукраїнський діалог між учасниками бойових дій та органами місцевого самоврядування. Для участі в заході зі всієї країни прибули учасники російсько-української війни, волонтери та активісти. Вони протягом кількох годин обговорювали з головами Львову, Житомиру, Маріуполя, Хмельницького тощо актуальні та гострі питання. В зв'язку з тим, що все, що зараз відбувається з огляду на децентралізацію, відбувається в регіонах, ми дійшли до того, що є багато успішних програм підтримки ветеранів на місцях. Чи то житлові програми, як співфінансування або іпотека, або підтримка ветеранського бізнесу, або якісь інші розвиваючі програми медичного характеру. Так? То ми сьогодні хочемо поговорити з міськими головами, з ветеранською спільнотою про такі програми. Хочемо обмінятися досвідом, хочемо почати цей діалог для того, щоб масштабувати ці успішні проекти і, власне, знаєте, хочемо вперше відверто поговорити про те, що болить. Тому що влади є певні якісь запитання до ветеранської спільноти, у ветеранської спільноти завжди є запитання до влади. От наше завдання – їх вивести на один майданчик і обговорити. Організатори діалогу зауважили, що даний проект реалізується в Україні вперше. Для проведення всеукраїнського діалогу Маріуполь був обраний не випадково. Маріуполь символічно, лінія фронту, прифронтове місто, певний сигнал ворогові, що ветеранська спільнота сильна, що це є резерв для наших Збройних сил, що ми працюємо над тим, аби цей резерв був якісно відновлений і вони могли швидко дійти до строю і піти воювати, захищати свою державу. Головнокомандувач Збройних сил України в онлайн-режимі привітав учасників заходу та наголосив, що підтримка ветеранів російсько-української війни повинна стати одним із пріоритетних завдань держави. Будемо формувати територіальну, будемо формувати національну супровід і основа, і опорний. Це, звісно, ветеран. Також на майданчику всеукраїнського діалогу відбулася презентація відзнаки «Багряний хрест». Ми звикли, що дякують ветеранам, є низка державних нагород, відомчих нагород, а тут ветерани зібралися і вирішили, що прийшов час подякувати тим, хто їх підтримує. Це будуть абсолютно звичайні люди – психологи, лікарі, волонтери, це будуть чиновники, в тому числі, які досить успішно працюють. Сьогодні буде вручено перших 10 нагород. Перший багряний хрест отримала громадська організація «Добровольці». В першу чергу ми хотіли вирішити питання несправедливості по відношенню до добровольців в плані статусів їх. Тобто це добровольці неофіційних формувань і, відповідно, вони воювали на рівні з іншими бійцями, але вони не мали можливості отримати ті ж самі соціальні гарантії, соціальні пільги, як і інші родини загиблих, інші поранені, не могли там лікуватись, родина загиблих не могла отримати допомогу. І от в 2019 році ми нарешті вирішили питання з ОБД для добровольців. І це насправді була величезна робота. Багряний хрест в подальшому вручатимуть щорічно юридичним та фізичним особам за підтримку ветеранської спільноти.